найважливіші події на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. 8 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. По Тарамчуку противник двічі вдарив зі 120-х мінометів та артилерії 122-го калібру. Пошкоджено житловий будинок та подвір'я. Зі 120-х мінометів противник гатив і поблизу Пісків, а по щастю застосував 82-гі міномети. Було поранено керівника військово-цивільної адміністрації міста Олександра Дунця. Міни понівечили адміністративну будівлю прикордонної служби та кілька автівок. Тиждень Росія та Білорусь біля українського кордону проводили навчання «Захід-2021». Прикордонники та спецслужби в цей час перейшли на посилений режим. Наші журналісти вирушили на українсько-білоруський рубіж, щоб дізнатися, що насправді там відбувається та чи налякали військові маневри жителів прилеглих сіл. Ми зараз знаходимося на нульовому кілометрі, що неподалік міжнародного автомобільного пункту пропуску Городища. Це Рівненщина. Тут пролягає лінія державного кордону. Перетинати її заборонено, бо далі Білорусь. Там цілий тиждень гуркотіло так, що чути було і в Україні. На Березькому полігоні проводиться навчання в нічний час доби. Проглядаємо освітлення, вибухи. Українські вартові кордону посилили охорону рубежів, патрулюють і вдень, і вночі, на землі, і з повітря. Люди розуміють, що кордон закритий і він охороняється прикордонниками, і пройти десь, напевно, не можна. Патруль перевіряє, чи немає чужих і на цій дорозі. Це контрольно-слідова смуга, кожен крок нею залишає відбиток. Наразі тут тільки сліди тварин. Близько до кордону чужих не підпускає пес Рокі. Він чує порушників, десь якийсь тріск, саме мінімальний, він все це чує і реагує на це. Зараз період дикоросів, у нас дуже багато є людей в лісі, які ходять по гриби, по ягоди. Ми перевіряємо в них документи. Поки в Білорусі йшли військові маневри, українські спецпризначенці теж тренувалися. Група 4 умовних терористів робить пробу прорватися через кордон. Було визначено місце засідки і за допомогою броньованої техніки була машина зупинена і терористи знешкоджені. Відпрацьовували по всьому периметру кордону. Від прикладників до Дроздиня і різні локації, де саме виявляли чи затримували диверсійно-розвідувальні групи. Навчання тривали майже тиждень на усій лінії кордону з Білорусією. Лише на Рівненщині це понад 200 кілометрів. А доки по обидва боки кордону тривають навчання, люди в тутешніх селах збирають врожай картоплі. Від хати пані Наталі до Білорусі трохи більше, ніж кілометр. Який нам страх? По телевізору показують, що це Барановичі, це ж майже 300 кілометрів. Єдине, що турбує місцевих – закритий кордон, бо у сусідній країні у більшості з них живуть родичі. Тож місцеві чекають на зняття заборон. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Дніпропетровщині СБУ заблокувала роботу мінізаводу з виробництва підпільного алкоголю, який щомісяця збував по 100 тонн фальсифікату. Нелегальний бізнес організували 4 мешканців Запорізької області. Контрафакт продавали через мережі у Київській, Харківській та Сумській областях. Правоохоронці вилучили 16 тонн товару, інгредієнти, чорну бухгалтерію і документацію. Держбюро розслідувань викрило столичних посадовців, які привласнили майже 15 мільйонів гривень на реконструкції парку Кіото. 2017 року, згідно з проведеним тендером, приватному товариству з міського бюджету переказали понад 34 мільйони гривень. Проте, як з'ясували слідчі, на той час роботи з реконструкції вже були виконаними і обійшлися у 19 мільйонів. Тепер встановлюють причетність до оборудки і інших осіб. У Черкасах уперше в Україні зробили успішну операцію з пересадження кісткового мозку від неродинного донора. Першою пацієнткою стала 19-річна Еліна Торопенко. Дівчина 2 роки боролась із лейкемією, її родина збирала гроші на операцію за кордоном, та вони не знадобилися.
На даний момент я знаходжусь на трансплантації кісткового мозку. Я не відчуваю ніякого ні дискомфорту, ні болю. Це відео 19-річна Еліна записала під час першої в Україні дорослої трансплантації кісткового мозку від неродинного донора. Її провели в Черкаському онкологічному диспансері. Хоча сама операція тривала трохи менше як годину, їй передувала майже двомісячна підготовка та пошуки донора. Донором для Еліни погодився бути громадянин Німеччини. Його клітини дівчині підійшли найбільше. Ще місяць після пересадки лікарі стежили за здоров'ям пацієнтки, і ось зараз їй нарешті дозволили вийти з палати і зустрітися з мамою. Щастю, пані Наталі немає меж. 2 роки вона з лікарями боролася за життя своєї доньки. У Еліни діагностували лейкоз. Численні хімії результатів не дали. Єдиний порятунок – термінова пересадка кісткового мозку. В Туреччині, скажімо так, мені за одну пересадку кісткового мозку, це непосередньо пересадка, 105 тисяч доларів. Кожна додаткова блок хіміотерапії – 30 тисяч доларів, обстеження – 9. Медики кажуть, ця операція в Черкасах – справжнє диво. Цілий ланцюжок збігів. І ухвалення закону про трансплантацію, і збільшення фінансування, і закупівля необхідного обладнання. Щоб не вивчились тут лікарі цьому всьому, бо стажувались за кордоном, тут. Щоб з нами не працювали інші медичні установи, то нічого не було. Із банком донорів у нас справжня проблема. Зараз цей реєстр налічує лише 5 тисяч людей, тоді як у тій же Німеччині – понад мільйон. Знайти донора для українця серед українця набагато легше, ніж знайти донора для українця там серед країн Африки. Тому що ми генетично більш споріднені між собою, як нація, яка проживала дуже довгий час на одній території. Операція з пересадки коштувала майже 2,5 мільйони гривень. Та родина Еліни не заплатила ні копійки. За законом, такі трансплантації для українців безплатні. Ми працюємо над тим, щоб збільшувалась кількість закладів, де можна надавати таку медичну допомогу. Ми пам'ятаємо, що Львів, Харків славились цим напрямом лікування. Одеса, і зараз працюємо над тим, щоб відновлювались такі види лікування в цих містах. А для Еліни боротьба із лейкозом ще не завершена. За станом її здоров'я лікарі ретельно стежитимуть ще півроку, аби остаточно переконатися, що пересаджений кістковий мозок почав повноцінно виконувати свої функції. Даніїл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Наприкінці вересня українці зможуть роздруковувати цифрові ковід-сертифікати. Про це повідомили у Мінцифрі. Для цього потрібно зареєструватися на порталі «Дія», обрати потрібну послугу та підписати заяву. Сертифікат можна буде роздрукувати або просто зберегти файл на телефоні чи іншому пристрої, щоб потім демонструвати QR-код із екрана. Українських сертифікатів про вакцинацію проти COVID-19 у Єгипті не визнають. Тамтешня влада вимагає, щоб паперовий сертифікат містив QR-код. Натомість Україна видає документ про імунізацію без нього. QR-код є в електронному сертифікаті про вакцинацію у додатку «Дія». На тепер Україна та Єгипет не домовилися про взаємне визнання цих документів. Італія зобов'язує всіх працівників вакцинуватися проти COVID-19. Щоб потрапити на робоче місце, кожен італієць має продемонструвати зелений сертифікат. Правило набере чинності з 15 жовтня, зачепить як державні, так і приватні компанії. Уряд планує таким чином покращити показники вакцинації до нового епідемічного сезону, а також сформувати колективний імунітет. Назальну вакцину проти COVID-19 розробили у США в університеті Г'юстона. Вчені заявили, вакцинація слизових оболонок може стимулювати імунітет, до того ж препарат неінвазивний. Розробники запевняють, винайшли хороший допоміжний засіб, завдяки якому можна буде справедливо розподілити вакцини по всьому світу. Водночас нова розробка значно легша для транспортування, не потребує заморозки чи особливих умов зберігання. Британських медиків почали щеплювати третьою дозою ковід-вакцини. Бустерну дозу вводять тим, хто отримав другий укол щонайменше 5 місяців тому. Додаткові щеплення передбачені також для людей віком від 50 років і тим, у кого ослаблена імунна система. Цим громадянам вводять одну дозу вакцини Pfizer або ж половину дози Moderna. На тепер Великобританія посідає 4-те місце в світі за кількістю хворих. За останню добу там зафіксували понад 26 тисяч інфікованих. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.